Це не просто жахи, не просто побігеньки по коридорам з геніальним левел-дизайном і не менш геніальними загадками. Це також доросла драматична історія про гріхи, бажання та спокуту, яка лякає своєю реальністю. Історія, яку не можна спойлерити, бо розуміти її під час проходження самому – це щось неймовірне. Вона розкривається поступово і викликає мороз по шкірі від однієї-двох фраз в кожен ключовий момент. Історія, від якої хтось точно пустить сльозу, а хтось задумається про себе, свої вчинки та вчинки всіх навколо. Silent Hill 2 ремейк – це гра, яка через призму жаху геймплейного та візуального показує нам справжній жах, який до нас, реальних, набагато ближче, ніж може здатися. Вітаю, піпли! Я пройшов гру, і я цього не очікував, але це одна з найкращих ігор в цьому році для мене. Бувають такі ігри, що лишають слід, і вона одна з них. Вона не принесе позитивні емоції в більшості, але дасть дещо більше. Те, про що мовчать, але те, що є ще більшим жахом. Відео поділено на дві частини. Перша частина без спойлерів, а друга буде присвячена всьому символізму, який розумієш вже після фіналу, та тим самим фіналам, бо він не один. Тож, якщо не проходили, дивіться на таймкод, друга частина спойлерна, її пропустіть. А поки що тисніть подобайку та підписку і розпочинаємо. Гра тримається на декількох аспектах – геймплей, оточення та історія. Вони не ідеальні поодинці, але, як на мене, в цій грі ідеально личать один одному на протязі всього проходження, адже коли розкривається та слабне один аспект, підключається інший. Джеймс Сандерленд отримує лист від дружини, яка померла 3 роки тому, в якому пише, що чекає його в їх тому самому місці, тому Джеймс і приїжджає зі скрою надії на її пошуки. Все, що я знав, і все, що в принципі треба знати, запускаючи гру. Нас відразу переносять в сцену стрес і кажуть, далі ти сам. Перші декілька годин геймплею гра намагається вдарятися в масштаб, демонструє певні механіки, більшість з яких і будуть переслідувати нас до фіналу, ембієнт, звуки та графіку. Більшість часу ми проводимо в тому самому оточенні, яке грає з нами. Оточенні туману, і це перше, що привабило особисто мене. Гра банально страшно красива. Гра лякає атмосферою, вона дійсно страшна, особливо в першій половині. Ти не знаєш, що чекати і що може цей проект видати далі. До того ж, дизайн гри впізнаваний та круто працює на психологію. Високі стіни, шматки ржавої сталі, плоті, пусті великі простори чи навпаки вузькі коридори, темрява і туман. Не сказати, що гра в тупу страшна, маю на увазі тут декілька банальних скримерів на всі 17 годин мого проходження, і ті влучні. Гра стильна в своєму жанрі, і це набагато, набагато краще. Краще, ніж дешеві скримери. За оточенням цікаво спостерігати, його цікаво досліджувати, і що саме круто, це робити досить легко, бо гра не перенавантажена деталями. Перша половина гри тримає цим. В другій, коли більшість аспектів геймплею стають зрозумілі, підключається наратив та історія. Ці незрозумілі персонажі та вороги, що викликали дискомфорт і знак питання в голові, починають проявляти себе в іншому світлі. І їх фрази та історії, які ти все більше розумієш завдяки діалогам, монологам, і стають тим морозом по шкірі, іншим глибинним страхом, який пробуджує гра. Та й сам левел-дизайн цей момент стає ще більш моторошний, ще більш гнітючий та темний. Занадто темний, але в цьому теж є сенс. І ця темрява непросвітна теж треба цій історії. Помітно, що гра навмисно темна аж настільки, бо, повторюся, після проходження кожен аспект, з яким гра тебе зближувала, ти розумієш інакше і розумієш, чому так було. Я не люблю грати нерви і вважаю Silent Hill 2 еталоном в цій справі. Бути страшною, але не відпускати до титрів вона вміє. Bloober Team прекрасно передали оточення, самобутнє, незрозуміле, лякаюче, але до біса привабливе. Сама гра та просування по ній побудовані по принципу, який досить швидко розумієш. У нас є мапа локації та певні коридори. Моменти, які ці локації поєднують між собою. Звісно, розуміння того, що ти просто йдеш у ще одну локацію з декількома поверхами, які треба буде дослідити завчасно, псує враження і робить гру душною. Але треба віддати належне, що хоч локації є часом видозміненою копією самих себе, не затримують. Великим жирним плюсом є те, що вони не розтягують штучне перебування в них, і там, де ти б хотів швидше здриснути, розробники ніби це розуміють і дозволяють це зробити. Але так, гра водночас справді особлює слово душність. Адже, повторюся, це також побігеньки по коридорах різних локацій в не самому приємному світлі та візуалі. Маю на увазі для звичайного ока, з точки зору того, як гра виглядає в своєму жанрі, підкріплюючись Unreal Engine 5, це дуже круто. Щодо графічної частини, окрім оптимізації,
та ніяких. Гра дуже красива та деталізована. Докопатися можна, але я цього робити не буду, адже навколо все графічно виглядає дуже красиво. Так от, з вищесказаного може скластися враження, що гра душить хоч і вдалим, але гнітючим оточенням і не менш душними локаціями. В якійсь мірі це так, тому 1,5-2 години і бажано зробити перерву. І це нормально, адже ми перебуваємо в бляха Silent Hill. І респектую Плуберам за те, що я хотів через пару годин зробити паузу. Це насправді правильна реакція мого мозку, а значить розробники зробили все правильно. Але пам'ятаєте, я сказав, що гра в собі поєднує історію, геймплей і так далі дуже вдало. Тому що те, що в одних глядачів було визнано як мінусом гри, я в своєму огляді віднесу до плюсів. Всі локації – це шедевр левел-дизайну. Гра, в якій, маючи перед собою купу кімнат, логічно побудованих, а не просто, бо так треба було, і зачинених дверей, загубитися майже неможливо. Ба більше, всі локації вибудовані так, що врешті-решт ти навіть виходиш на потрібний короткий шлях чи зріз, після того, як звернув по ще один предмет, потрібний для ще одних дверей. Я реально вражений, і мені важко пригадати настільки вдало прописані локації, які часом в повній темряві та загальній схожості оточення пам'ятаєш, де був, куди йти, що далі, ніби й не ведуть за руку, але й не відпускають у вільний політ. Щось подібне в Резиденті, але як на мене Silent Hill тут на сходинку вище, тому тупняків в грі мінімум, а тупити в гнітючому середовищі не хочеться, і таке спрощення, що їй не здається спрощенням, особливо в перші години геймплею, для мене плюс. Це справді велика робота і велика частка цікавості. Геймплейної цікавості гри, яка доповнюється просто найкращими головоломками ігрової індустрії. По-перше, складність останніх можна обирати. Я грав на середній, і це абсолютний баланс. Всі різні, всі заставляють подумати, всі несуть певний сенс. Звісно, якщо задаватися питанням, звідки вони, що це все, чому так відбувається і чому це треба під час проходження, ну краще так не робити. Бо більш-менш всі карти відкриваються лише після фіналу, а до частки ти ще й сам маєш здогадатися через завуальовані фрази персонажів, тому під час гри багато чого може здатися мутнею. І тут, як з Alan Wake 2, треба просто віддатися процесу і йти далі, щоб дізнатися, чим це може завершитися і що хочуть показати нам розробники. Треба розуміти, що Silent Hill – це своєрідний образ, і всі події в грі насправді наповнені сенсом, але просто зі сторони все це суцільні локації в першу чергу гри. І знаєте, я прийшов грати, тому те, що я ніби брав участь в страшній квест-кімнаті, мені сподобалося, адже гра на та й гра, і Silent з цим чудово справляється, пропонуючи локацію, яку красиво зрежисирували, де без одних дверей ти не пройдеш в інші, де щоб потрапити на один балкон, треба спершу зайти на інший. Гра має такий собі челендж, бо все це гра, але яка підкріплюється фінальними твістами, що всю цю біганину вмить наповнюють сенсом. Далі хочеться сказати про ще один, так би мовити, мінус, все визнаний, але я його таким не вважаю. Це боївка. Вона насправді елементарна. Декілька видів зброї, без апгрейду, атака та ухиляння. Ворогів на пальцях перерахувати, два види хілки. І загалом, по карті, чисто серед геймплейного луту, лише на бої та хілка. Тому так, для багатьох це може здатися мінусом. Не допрацювали. Я вважаю, це навпаки плюсом. Не забуваймо, що гра душна, в ній і так почуваєш себе дискомфортно, в ній потрібно просуватися далі, тому елементарність боївки для мене, особливо в другій половині гри, навіть подобалася, адже що стосується віддачі та кожного пострілу, вони до кінця гри особисто мені не набридли. До того ж, грав я на DualSense, а тут завезли і підтримку тригерів, вібрації, динамік навіть, то взагалі клас. Що говорить про хорошо проведену роботу. Все інше, апдейти і більша кількість ворогів чи зброї грі не потрібні. Це б додавало зайвий геморой. До того ж, ті самі декілька ворогів це теж не просто так придумали, як може здатися на перший погляд. Всі вони є певними символами. Які, знову ж таки, розумієш, ближче до фіналу, і ближче до фіналу їх стає навіть шкода. Не враховуючи загадок, гра в більшості своїй розкривається вже в першій половині гри, тому далі підключається наступна сильна сторона. Її наративна складова та сюжет, завдяки яким я й відчував щось подібне, як після проходження кіберпанку. Yeah, I'm looking for Silent Hill. Is this the right way? Yeah.
It's hard to see with this fog, but there's only the one road, you can't miss it. Вся абсурдність персонажів спочатку починає проявлятися в іншому світлі, і в голові виникають здогадки, які хочеться підтвердити далі. Тому, так, гра злегка втрачає свою хоррор-складову, хоча й постійно її доповнює, але загалом до цього часу особисто я звик до того, що очікувати, що гра може запропонувати, і що чисто геймплейно я вже знаю, що робити. Тому так, кожна нова локація викликала цікавість і бажання пройти далі по ще одним неперевершеним головам. Воломкам, але лякала вже не стільки умовною медсестрою чи оцією чотириногою карикатурою, яка постійно ховається в темних закутках і стрибає на тебе, а тим, що це все значить, що насправді тут робить Джеймс, хто такий Едді і чому Марія так себе поводить. До чого в цій грі пірамідоголовий? І чому сам Джеймс такий спокійний? Чому він вкотре стрибає в темряву і ніби інакше зробити й не може? Історія. В грі 8 фіналів, ми поговоримо про них в другій спойлерній частині, декілька з них канонічні, декілька жартівливих та доступні в новій грі плюс. І те, що вам треба знати і чим я не цікавився, це те, що все, що у вас в спорядженні та як часто ви його оглядаєте, яку монету в одній з головоломок ви в кінці вибрали чи як відноситися до Марії – все це має сенс, і все це впливає на фінал. Так, це одна з тих ігор, які пречудово приховали від мене мій же вибір. Я підсвідомо робив речі, які призвели мене до мого фіналу. І знаєте, я не задоволений ним і задоволений одночасно, бо після того, як завіса впала, я розумів, що Джеймс насправді міг так зробити. В моїй парадигмі проходження я знаю, що це вибір Джеймса. Це важко проконтролювати, і в більшості випадків ви пройдете гру, як я, не розуміючи, де і який вибір ви взагалі робите. Але так, ви його робите постійно, і це вплине на те, що ви побачите в кінці. Що стосується самого оповідання, то це до біса серйозна історія, врешті-решт, яка розкриває весь сенс і Silent Hill, і людських пороків, і всіх тих персонажів, і всіх ворогів, які будуть для тебе ворогами. В певні моменти гри в мене зжималося серце, бо ці невеликі катсцени, до яких йдеш декілька годин по страшним та гнітючим локаціям, розкривають стільки інформації, наповнюють все, по чому ти пройшов, таким сенсом, що гра стає не просто локаційно-коридорним прохідним проектом в жанрі хоррор, з яким вона справді справляється. Дуже вдало справляється. Якщо ви любите подібну атмосферу та хороший левел-дизайн з головоломками, ця гра точно для вас. Але й більш глибоким сенсом. Сенсом, який робить цей сюжет дійсно культовим та нестаріючим. І так... Я знаю, що все, що я кажу, дуже завуальовано, і дивлячись на геймплейні відео та не відчувши історію самотужки, ви навряд чи розумієте, про що я, але так і має бути. Silent Hill 2 виявився до біса вдалим та сильним проектом, який виглядає оригінально, в який просто цікаво грати завдяки побудові рівнів та головоломкам, завдяки простому, але не набридаючому екшену та не втрачаючій в актуальності наративній складовій, яка насправді лякає більше, ніж всі умовності гри, адже умовності вигадані. Все, що відбувається навколо, це лише візуалізація того, що насправді є жахом, того, якими насправді є ми і що здатні ми приховувати. Ось в чому глибинний сенс Silent Hill 2. І коли ти чуєш ті фрази, до яких десь віддалено здогадувався, коли складаєш пазл в повну картину, дійсно мороз по шкірі від того, що все це можна перекласти на реальність. А коли кошмар виходить назовні, це найстрашніше. Тому так, це не просто жахи, що хочуть нам полоскотати нерви, це дещо більше, яке заставляє нас замислитися і ще довго не засинати після проходження. Тепер спойлерна частина, яка буде цікава тим, хто гру пройшов. І будь ласка, якщо не грали, але плануєте, вимикайте відео та повертайтеся після. Тому дякую, хто на цьому все, і переходимо до обговорення того, що ж насправді значить Silent Hill. Який сенс він несе, що значить все, з чим ми стикаємося в процесі, і чому сюжет та закладений в ньому зміст стосуються безпосередньо страшної реальності. Як стає зрозуміло до кінця гри, Джеймс сам задушив свою дружину подушкою. Він і є уособленням гріха, який сам створив, адже 3 роки доглядав за хворою дружиною, від чого страждала і вона, і він. Речі, про які не говорять, які легко можна перекласти на реальність, і біль та спокуту, яку, як виявляється, насправді проносить герой по грі, відбиваються на гравцеві. Silent Hill – це не просто страшна локація. Насправді все, що навколо – це своєрідний внутрішній світ Джеймса. Місто покликало його як своєрідне чистилище і заставило пройти всі ці випробування. Саме тому Джеймс в цю гру ставиться до навколишнього абсурду та оточення досить нейтрально, здавалося б навіть беземоційно, як і всі тутешні персонажі. Частину моментів все ж доведеться здогадатися, але діалоги і гра акторів прописані так, що ці здогадки стають близькими до істини. Гра в моменті лякає тим, що
що все, що було до цього, насправді не було страшним. Страшно те, що люди вимушені миритися або страждати через те, що накоїли свого часу, від чого отримали травму свого часу. Миритися з власною совістю та бажаннями, за які самим соромно. Джеймс є уособленням всього цього, і коли мені як гравцеві в цю історію прийшло усвідомлення, за кого я грав і що він накоїв, а також як всі його внутрішні скелети в шафі, які насправді не знав лише я, походять на реальність. Серце стислося, мені стало шкода абсолютно всіх в цій грі. Багато про що я почав здогадуватися в другій половині гри, і ці здогадки підтвердив момент, коли навіть вороги вже не нападали. Навіть до цього мені вже в якийсь момент стало їх шкода, і я проникся персонажами. Чудова історія з глибинним сенсом. Не найкращими емоціями, звісно, але камон, ми ж тут в хорор граємо, чи не так? Давайте швиденько пройдемося по образах у грі та фіналах і закриємо гештальт цього неймовірного проєкту. Джеймс Сандерленд. Головний персонаж уособлює глибоке почуття провини та заперечення своїх діянь. Джеймс переживає втрату, боротьбу з хворобою Мері та її смерть, яку він намагається забути. Проте саме місто відображає його пригнічені емоції та травму, розкриваючи його внутрішні страхи і сором перед тим, що він відчував і до чого врешті-решт прийшов, бо саме він не зміг пережити те, що сталося з його ж коханою. Мері Сандерленд. Її образ символізує біль, нездоланну втрату та незавершені емоційні процеси. Згодом стає зрозуміло, що саме її смерть є центром всіх кошмарів Джеймса в місті. Він кохав і певно кохає Мері, але її хвороба не змогла втілити всі їх бажання і врешті-решт зламала самого Джеймса. Марія. Вона уособлення бажань і знову ж таки почуття провини Джеймса, але в іншому аспекті. Вона виглядає майже ідентично до Мері, але більш сексуалізована, жива та відкрита. Марія створена під свідомістю Джеймса і є уособленням того, чого він таємно бажав від Мері. Любові, уваги, ніжності. І чого вона не могла дати, зокрема через хворобу. Саме тому в декількох сценах пірамідоголовий, про якого ми ще поговоримо, її вбиває. Бо Джеймс любить Мері і хоче позбутися хтивого бажання, який уособлює Марія. Анжела Ороско. Ще одна сильна другорядна історія Анжели. Вона відображає страждання і травми, пов'язані з домашнім насильством. Її персонаж представляє собою боротьбу із власними демонами після домагань батька. Сам бос має назву «Абстрактний татко», тож сумнівів немає. В образі монстра також проглядається форма ліжка, що підкреслює тему насилля. Шлях Анжели через Silent Hill пронизаний почуттям провини перед самою себе, болю та невмінням подолати травму минулого. Едді Домбровський. Ще один персонаж по ходу гри, що уособлює агресію, ненависть і самоприниження. Едді втікає від свого минулого, де був об'єктом знущань, але в результаті це робить його злочинцем. Його відчай і неприйняття світу та його як особистості спонукають до насильства для власного піднесення та задоволення. Його шлях показує, як втрата контролю може знищити особистість. Пірамідоголовий. Найбільш відомий образ Всесвіту є інкарнацією караючої волі та почуття провини Джеймса. Пірамідоголовий завжди переслідує головного героя, нагадуючи йому про його власні гріхи. Його вигляд та дії символізують покарання і муки, які Джеймс наклав на себе через смерть Мері. Навіть фінальний босфайт завершується самознищенням пірамідоголового, що є ще одним символізмом. Говорячи про пірамідоголового, варто сказати і про інших монстрів в грі, адже кожен з них не випадковий. Як правило, вони відображають певний аспект емоційного стану Джеймса. Наприклад, медсестри символізують сексуальне напруження Джеймса та його стосунки з Мері під час її хвороби. Вони є символом його неприязні та бажань. Їх поява пов'язана з часом, який він проводив у лікарні, доглядаючи за дружиною. Викривлені пози, сексуалізовані тіло, а також відсутність обличчя підкреслюють конфлікт між його бажанням та соромом. Насправді, тема саме відносин та сексуального бажання проглядається в усіх другорядних монстрах, яких ми знищуємо протягом гри, а не лише в ключовому образі Марії. Наприклад, так звані манекени – безголові істоти, зроблені з пар жіночих ніг. Вони символізують сексуальні бажання Джеймса та його внутрішній конфлікт, знову ж таки. Вигляд манекенів натякає на об'єктивізацію жінок та почуття провини й сорому. Лежачі фігури. Ці істоти, схожі на обтягнуті шкірою форми в прямокутних костюмах, символізують обмеженість, безпомічність і біль знову ж таки. Їхні тіла нерухомі, але вони здатні плюватися кислотою, що може символізувати токсичність або деструктивні емоції, зокрема страждання Мері під час її хвороби. Я особисто не був готовий, що все побачене під час гри відгукнеться мені у фіналі, це неймовірно. І щодо фіналів. Їх 8, і якщо ви вже пройшли гру, гадаю, тепер розумієте, що певні речі впливали на той самий фінал, але сюжет дуже вдало це приховує. Особисто я, сам того не розуміючи, отримав фінал Марія. І знаєте, розуміючи Джеймса і те, як граючи я за нього відносився до тої самої Марії, це мій фінал, і я його справді заслужив.
Давайте розкажу за всі. У воді. Тут Джеймс нарешті повністю приймає свою провину і не бачить для себе майбутнього. Після зустрічі з фінальним босом він приймає рішення накласти на себе руки, затопивши автомобіль з собою у водах озера Толука. Фінал символізує остаточне прийняття Джеймса своєї провини та бажанням покарати себе за скоєне. Озеро Толука, яке асоціюється з пам'яттю про Мері, стає символічним місцем покаяння. Щоб досягти протягом гри, Джеймс повинен часто оглядати ніж Анджели, уникати лікування, перебувати довго на низькому рівні здоров'я та часто слухати аудіозаписи з Мері. Примирення. В цьому фіналі Джеймс визнає свою провину, але вирішує жити далі. Після прощання з пам'яттю про Мері він залишає місто разом із Лорою, маленькою дівчинкою, яка також шукала Мері. Цей фінал символізує покаяння та прийняття минулого. Лора, яка залишилася незабрудненою травмами Джеймса, стає символом надії, нагадуючи йому про життя, яке він ще може мати. Щоб отримати цей фінал, Джеймс повинен приділяти увагу своєму здоров'ю, часто лікуватися, звертати увагу на фотографії та листи Мері, а також слухати її аудіозаписи. Марія. В цьому випадку Джеймс вирішує залишитися з Марією, яка в кінці знову з'являється перед ним. Він сприймає її як нову Мері, але натякається, що Марія також може захворіти так само, як Мері, або вже захворіла, адже має кашель перед від'їздом. Цей фінал символізує втечу від реальності та повторення тих самих помилок. Джеймс не робить висновків трагедії Мері, а шукає заміну, прагнучи уникнути спокути. Щоб отримати цей фінал, гравець повинен проводити більше часу з Марією, захищати її від ворогів та приділяти їй увагу, часто оглядаючи її фотографію, що загалом я й робив, адже Марія фігурує безпосередньо під час геймплею, а я, не знаючи всіх нюансів, просто повівся і сформував образ саме такого Джеймса. Наступні фінали доступні в новій грі Плюс і вимагають знаходження певних предметів після повторного проходження. Давайте про те, що вони символізують. Відродження. Джеймс планує використати ритуали та артефакти з книги, знайденої у місті, щоб спробувати воскресити Мері. Вважається, що він збирається виконати старовинний обряд біля озера Толука. Фінал в цьому випадку символізує відчайдушне заперечення смерті та бажання повернути все назад, незважаючи на наслідки. Джеймс продовжує жити ілюзією, замість того, щоб прийняти правду і відпустити Мері. Блаженство. У фіналі блаженство Джеймс приймає ілюзорне щастя разом із Мері, повністю занурюючись у фальшивий ідеал, коли вона була ще жива, завдяки тій самій касеті. Та їхній образ ідеального життя залишається лише в його уяві, що символізує втечу від реальності. Цей фінал показує небажання Джеймса стикатися з правдою. Тиша. У цьому випадку Джеймс повністю відмовляється і від Мері, і від Марії, залишаючи минуле позаду та полишаючи Silent Hill, починаючи нове життя у так званій тиші. Тиша символізує внутрішню гармонію та звільнення від тягаря минулого. Також існує два жартівливих секретних фінали, як от фінал з собакою, де від Кривши кімнату з моніторами, Джеймс дізнається, що всіма жахами у Silent Hill керувала звичайна собака, що сидить за пультом. Він підриває всю серйозність історії, показуючи абсурдність подій у грі, певно, але чомусь він є. І фінал з НЛО. Фінал, в якому Джеймс зустрічає прибульців, які викрадають його, залишаючи питання долі героя нерозкритим. Там ще нібито він зустрічається зі своєю копією тільки оригінальної гри. Також немає прямого відношення до основного сюжету. Пишіть, який фінал у вас. Загалом всі основні фінали просякнуті емоціями, і чесно, саме завдяки такому потужному закінченню, з усіма проблемами, що виявляються, були не навколо, а всередині, гра стає справді чимось більшим. Гра неймовірна, просякнута сенсом та страхами, справді глибока історія, яку можна перекласти на реальність. Вміє бути страшною візуально та наповненням. До того ж, цікаво насичена геймплейно, що робить її безпосередньо грою. Я вважаю, вона достойна всіх похвал, і саме такими мають бути ігри, що прагнуть бути мистецтвом. На цьому в мене все. Діліться власними враженнями в коментарях, тисніть подобайку та підписку для поширення цього відео. Якщо є можливість та бажання, ставайте спонсорами на YouTube чи Patreon, або закиньте донат на Моно, мені буде приємно. Дякую, бережіть себе і побачимось.